Довго думав, чи взагалі варто мені сьогодні йти в похід, так як тільки в середу випав перший сніг, такий вже по всіх Карпатах. І коли тебе накрило походу, це одне, а йти свідомо, то трохи інше. Але так і знайшов згоду з собою, вирішив іти. Якщо накриє, якщо буде щось дуже стрьомне, ну вернусь, бігом вернусь, невисокий хребет беру. Маршрут мій починається з села Вороненко, в якому знаходиться одноіменна залізнична станція. І знаєте що, друзі, інфа про Вороненко допоможе вам завжди мати якусь таку одноразову інформацію для того, щоб заповнити будь-яку незручну тишину. Їдете в ліфті з сусідом – Вороненко. За столом з незнайомими людьми – Вороненко. Класику можете не переказувати. Наприклад, те, що Вороненко знаходиться в Поляницькій об'єднаній громаді Надвірнянського району Івано-Франківської області, це нікого не цікавить. А от геологія – це вже тема. От, наприклад, ви знали, що у Вороненко є видимі сліди тектонічних процесів? Що це означає? У гірських потоках трапляються такі мінерали, як пірити та халькопірити. І, до речі, на поверхні цих халькопіритів в мізерних дозах, в якихось там дисперсних видах є навіть золото. Ось таке от золоте село. Що є важливе для села Вороненко – це залізнична станція. Вона знаходиться на висоті 820 метрів, що дозволяє їй бути одній з найвищих в Україні. І вона знаходиться вже на самому перевалі, тому що далі спуск з нього і там далі тунель, про який я розкажу окремо. В середині 19 століття, коли всі ці території входили до складу Австро-Угорщини, у даній імперії дуже інтенсивно розвивалась промисловість. І настала гостра потреба у карпатських лісах, ресурсах. Тому уряд Австро-Угорщини проголосував за те, що має бути збудована залізнична лінія Сигид-Станіслав. Станіслав – це минула назва Івано-Франківська, якщо не помиляюсь. І через це все зарухалось. Так як будівництво лінії несло за собою прокладання тунелю через гору, сюди запросили італійців, які дуже кльово себе зарекомендували у будівництві залізничних колій в себе там на півночі Італії, де вони там Альпи штромили. Тому цю всю історію робили італійці. А наші місцеві допомагали на більш таких чорнових роботах, пов'язаних з землею, продовбуванням якихось там масивів. Що також варто зазначити, що тунель, який знаходиться ось там далі, почали будувати з обох сторін. Тобто одна бригада йшла з однієї, інша з другої. І інженер італійський так прорахував, що вони в день Х мали зійтися, і їхні кірки мали стукнутись одна об іншу. І що ви думаєте, коли настав той день, він просто сів на пеньочок і почав чекати. А коли цього не сталося, він пішов і покінчив життя самогубством. Ось такий от project management на максималках від цього тіпа. Не дочекався один день, тому що по згадках, не історичних, а по переказах, наступного дня ці групи будівників зійшлись. По Вороненку в мене все. Буду вирушати. Вже був зраночку трохи розпереживався, тому що реально було холодно, прийшлось вдіти зимову. А я зимову не планував вдівати до ночівлі, тому що думав рухатись буду, все одно буде тепло. Але почав дорогу і зараз дуже комфортно, дуже тепло. Навіть в цій жаркувато, але трошки збавлю темп. Тому поки що все по плану. Коротко розкажу, що там з монетизацією. На зараз YouTube намонетизував мені $95. Я думаю, що вже на момент виходу цього відео буде 100. Тому я вже можу виводити ці гроші і передавати їх на ЗСУ. 4 тисячі гривень переведу, відзвітуюсь постом в YouTube. Продовжуємо в тому ж русі. З мене контент, з вас перегляди. І чим більше ви поставите вподобайок, коментарів, чим більше ви поширите це відео, тим більше буде монетизація і тим більше ми зможемо задонатити на ЗСУ саме з цього проєктику. Тому ви знаєте, що робити.
Стосовно сьогоднішнього маршруту, то, напевно, багато хто з вас здогадався, що я йду на Куку. 1500 з гаком метрів, Вороненко знаходиться на 800 метрів, тобто набір приблизно 700 метрів. Плюс, кажуть, що маршрут саме Вороненко-Кукол, він є дуже плавним, тому вважається найлегшим і найбільш доступнішим. Поки що не можу сказати, що все легко вдається, тому що під снігом така жижа, іти слизько, я йду дуже повільно. Ось, але лісок, ялинки, зима, постійно на мене навісають ось такі темні хмари. Я вже жду, коли такий снігопад почнеться і приймати рішення потім, що робити. І мені дуже пощастило, що переді мною йшла пара молодих людей. Якщо ви це бачите, я вам дуже дякую, тому що я би ці стежки не натовкав. Я завжди, типу, боюсь піти не туди, а так я взяв курс, по ваших слідах іду. Ви кудись не туди пішли, я за вами, потім за вами вернувся. Якби не ви, я ще б навіть тут не був, я ще б з Вороненко не вийшов. Перша альтанка, є спокуса пообідати, але я настільки мало прийшов, що, напевно, буду топити далі до якоїсь колиби. Там далі має щось таке бути. Насправді тут мало буде що видно, але то, як я розумію, класична сироварня. Ось місце для ватри. Там підвішений сир. Ну, те, що я бачив принаймні. І сюди заходити не буду навіть. О, все таке придимлене, колоритне. Я розглядав собі варіант залишитись на ніч в колибі. Правда, все-таки хочу вже рано чи пізно затеститись зимою, побути ніч в палаці. І думаю, сьогодні це так і станеться. Але колиба теж може бути варіантом. Дуже прикольно. Власники залишили дрів багато. Ну, тобто, такий бекапний варіант є – зігрітися, переночувати. І в будь-якому випадку я тут зараз залишаюсь на обід, підкріплюсь і піду далі. Я супер повільно йду, тільки вийшов з колиби, поки поїв, поки політав. Перед підйомом на хребет явно посилився вітер. Ви бачите, які хмари гуляють. Дуже така якась епічна атмосфера. Що я хотів вам сказати? Про Кукол і про... Звідки я йду? Вороненко немає жодної легенди в інтернеті. Я завжди ж по легендах, да? І не зміг знайти. Причому Вороненко я питав в двох місцевих жителів, чи знають вони щось про своє село, від кого пішла назва і все таке. Теж люди не знають. А я би їм про Боголюби, про своє рідне село, розказав би мінімум три легенди. Що стосується Кукола, то є лише... одна версія походження даної назви з іншої мови. Але про це я скажу вам пізніше. Давайте йти на сам хребет. Я не впевнений, що я дійду до самої гори. Зверху поясню, чому.
Ви можете і не чути, до речі, як тут зараз ганяє вітер. Ну, конкретно зараз немає, але зараз буде. Тому що в мене з'явився мікрофон. Так, стараюсь робити контент кращим. Здалося, що хтось іде. Отож, навряд чи сьогодні я піду далі по хребту і дійду до гори Кукул. Чому? Тому що якщо я дійду до гори Кукул, мені не вистачить часу дійти до Ворохти або повернутися до Вороненко. А це означає, що потрібно залишатись на ніч. У мене впав iPhone в сніг разом з павербенком, і зараз в лайтінгу в зарядці є волога. Зазвичай мені вдавалося там видмухати, висушити. Зараз я не знаю, чи в мене це вийде, бо вже досить довгий період часу я його вигріваю, і він все одно не хоче заряджатись. А це моя навігація. Він точно розрядиться за ніч, і швидше за все завтра я буду без навігації на хребті. Мені від цього дуже некомфортно. Плюс GoPro чомусь розрядилось вже з 3-4 батарей. Це для мене супер дивно, так як виробники і блогери всі казали, що десятка полікувала ці всі історії, як восьмірки і дев'ятки, коли зимою розряджається. Тим більше, що зараз не мінус, зараз просто 0 або плюс 1. Тому дивно. Ось цих два ключових фактора заставляють мене, напевно, що зараз ще трошки пройтись вперед і повернутися до Вороненка та й поїхати сьогодні додому, і вийде такий собі пригода одним днем. Да. А, гарно січе, сніг вже валить прям. А. Це екстремальненько. А я піджав хвостика і назад на поїзд. Попахло жареним, треба вшиватися. О, а тут вітерець дує знатно. Отож, ще що я хотів вам сказати. А, Кукул. З болгарської або якоїсь там наби топоніміки. Топоніміки. Це означає пиріг. Але далі, коли я знайшов цю статтю, там так і каже. Мотивація назви не зрозуміла, так як ніхто не знає, якої форми пироги в той час пекли в Болгарії. Опа-па. Тому Кукуль так Кукуль. Може й пиріг. Ще хочу вам розказати, що в мене на каналі з'явилась можливість спонсорства. Там є три етапи або три види спонсорства. Перший називається «Пані Медведиця», другий називається «Водій Камазу» і третій «Пан Микола». Це все назви героїв моїх відео. Я вам посилання на ці відео з тайм-кодами залишу під цим відео. І посилання на спонсорство. Що воно дає? Перший етап, він дуже символічний, і ви будете розуміти, мати такі ачівки, як спеціальні смайлики для коментів і спеціальну ачівку у вигляді Сімпсонів, скільки часу ви з каналу. Якщо один місяць, то ви оця Мегі, будете мати значок Мегі з соскою, тобто маленькі, потім там Ліза, потім Барт і так подальшому, а потім значок Сімпсон сім'ї, типу ми з вами сім'я. От така от ідея. Другий етап – це водій Камазу. Це можливість мати доступ, ранній доступ до моїх відосів або взагалі до ексклюзивного контенту. Припустимо, сьогодні я там знімав і в мене були трабли, я одразу записав, викинув відос для спонсорів. Тобто щось таке от чисто між нами. Але це не основна плюшка. Основна плюшка, як на мене, просто ось такі мікрозміни каналу, як те, що мене в шалений вітер чути зараз, вони досить таки непросто імплементуються. А якщо вам цікаво покращення контенту саме в цьому напрямку, або якийсь інший розвиток, ви можете стати спонсором, і я буду робити це швидше з вашою допомогою. Можете і поради якісь давати, в яку сторону мені рухатись. Тобто це таке ком'юніті. Плюс, якщо ми зберемося на нормальну, якби так, банду,
можна буде купувати якусь екіпу, тестити її, а потім, можливо, або передавати, або розігрувати між спонсорами, тобто щось такого плану. Або івенти певні робити, ну навіть в горах, там 10 людей завести, щось прибрати. Тобто це спілкування і це можливість зробити таку тісну ком'юніті і щось там пробувати розвиватися швидше. Ось така от штука, ну в цілому. Я не знаю, чи додав меседж, мені ще й незручно про таке говорити, чомусь я залишу посилання. Якщо будуть питання в коментах, давайте, бомбіть. Відкрив для себе, до речі, рушеновські батончики в горі. Мінімум один на день. Інакше не випрете. Ой, глюкозка. Добре. Ледь не забув. Один цікавий факт. Якщо одного разу у вас буде потреба відправити посилку у Вороненко і вам потрібен поштовий індекс, ось він, я його не запам'ятав, просто покажу, не дякуйте. А якщо ви вже відправили посилку та хочете її отримати, ну або будь-що інше, знайте, що швидше за все вона не прийде за конкретною адресою, а листоноша занесе її в школу або в сільську раду, тому що у Вороненка немає вулиць. Тут всі хатинки розкидані досить таки хаотично одна від одної, не структуровано, тому всі посилки попадають ось такі от сільські органи. Остання батарея сіла, включив на останніх. Все, отакий от випуск. Дякую за перегляд. Але насправді, я думаю, на 90% готовий до цього тріпа. Поясню чому. У мене вийшло зробити рюкзак приблизно 12 кілограм. І я абсолютно не відчуваю дефіциту в якомусь одязі чи ще в чомусь. У мене були навіть декілька статичних годин протягом маршруту, коли я там ставав поїсти, познімати з камери, з дрона і все таке. І зимова курточка наверх, якщо не провтикати момент, коли вже тіло віддало все своє тепло, працює дуже кльово. І от прямо мені суперкомфортно. Ноги і бахіли. В мене ще сухі пальці, абсолютно, не промокли, тому черевики просто топ. Рукавиці справляються на відміну. І ось ця байдулина ззаду – це два спальника. Один на мінус 2 градуси, другий на плюс 6. В комбінації з надувайкою, можливо, якби ще був каремат, було б взагалі топ, але мені здається, надувайка, і коли ти в двох спальниках, тут взагалі ризиків немає, я би не змерз ні в якому разі. Мені здається, навіть я міг би бути в плюс 6, а мінус 2 просто накрився. Не робити кокону. Тому оверол, мені здається, я дуже готовий до такої погоди. Ну, мене дуже підвела техніка. Таке. Так що буду спати сьогодні вночі з котом. І з рідкою в теплій квартирі. Можливо, навіть світлом.